14 дітей. З них 3 дитини в дорожньо-транспортних пригодах, 1 дитина внаслідок пожежі, 1 нещасний випадок у побуті, а також 6 дітей загинуло внаслідок ослеплення. Статистика свідчить про те, що в поточному році більш ніж 2 рази збільшилась кількість загиблих дітей. Також травму отримало 28 дітей та врятовано було 15 дітей. Останній трагічний випадок загибелі дитини стався 14 серпня. До служби порятунку 101 від місцевих мешканців з села Білогорівка надійшло повідомлення про нещасний випадок на річці Сула. 12-річний хлопчик купався без батьків у річці. Свідками нещасного випадку стали інші діти. Вони побігли рукати дорослих, але коли ті прибігли на вказане місце, дитина вже зникла під водою. Вже після цього викликали рятувальників для проведення пошукових робіт. Як свідчить статистика, 80% випадків травмування та загибелі дітей стається у поводі, у побуті та звичайних і рядових подіях. Як зазначають фахівці у сфері освіти, діти є найбільш уразливою категорією у сфері безпеки, оскільки часто не мають відповідного життєвого досвіду та відповідних знань, а тому не здатні самі надати адекватні відповіді безпекам та загрозам. Завдання дорослих – зробити якомога більше для того, щоб забезпечити якомога безпечне середовище та закласти основи культури безпеки у дітей. Одним із нових напрямків навчання дітей основам безпеки є створення в Україні класів безпеки, у яких проводиться навчання дітей не як в звичайних класах з вчителями в ігровій формі, за допомогою рішень у сфері візуалізації та сучасних технологій, якими обладнуються подібні класи. Даний досвід був успішно використаний в Республіці Польщі і активно проживається сьогодні в Україні.